Спеціальний шкільний автобус регулярно довозив із хутора Бебехи та сусідніх сіл Грицеволя і Новоставці на навчання до Березівської загальноосвітньої школи близько 60 школярів різного віку. Півтора року тому школярика мобілізували в АТО, пообіцявши повернути з першою демобілізацією. З того часу школярі добирались до Березівки хто як міг, у будь-яку погоду і негоду, терпляче очікуючи з фронту свого улюбленого перевізника. На запит голови Березівської сільської ради Степана Шпура Міністерство оборони України повідомило, що мобілізований школярик, на жаль, уже непридатний для перевезення дітей. Сільський голова почав наполегливо стукати у всі можливі владні двері. Його зрозуміли і підтримали, адже мова йшла не лише про освіту, але насамперед про здоров'я дітей. І ось 18 листопада під радісні вигуки та аплодисменти школярів на подвір'я Березівської загальноосвітньої школи урочисто в'їхав новісінький школярик. Зустрічала автобуса школярика уся школа на чолі з її директором Ольгою Вілінською. Обряд освячення нового шкільного автобуса провів сільський парох отець Богдан. На свято до школи прибули і ті, хто безпосередньо приклався до благородної справи. Голова Радехівської районної державної адміністрації Надія Шостак, голова Радехівської районної ради Василь Антонюк, а також голова Березівської сільської ради Степан Шпур. Я довго служив на велику радість, на користь для дітей, вони були здорові, гарно навчалися, втілили ту працю, де Божу м'яним користувалися і було все добре. У нас сьогодні справді дуже велике свято. Велике свято, бо нарешті той школярик омріяний, вичеканий, нарешті з'явився. І ви могли побачити, що найбільша радість – це для маленьких діточок, бо вони всі практично доїжджають тим школяриком. Тому я всім щиро дякую. Ігорю Володимировичу, Марії Степанівні, Надії Євгенії, Андрію Василю Миколаєвичу, Степану Степановичу, який почав той процес, завдяки якому пішов той процес і були виділені гроші. І, звичайно, шановні наші гості, ми дуже вам дякуємо. Я їжджу по селі, я бачу всіх дітей, як вони йдуть до тієї школи. Добре, що літо сприяло тій ходьбі до тієї школи. А зараз осіння погода, зима настає, їм дуже важко було. Надія Євгенівна говорила про дітей. Слава Богу, у нас є діти. 83 дітей дошкільного віку є на території сільської ради. І тому нам треба було ще вчити ще одну групу. Тому чому я так добивався сильно автобуса, тому що ще наш є ще дитячий садочок, який буде належати теж відділу освіти. Але це є наша спільна справа, тому що діти – це наше майбутнє. Хай цей автобус буде окрасою вашої громади, таким гідним об'єктом. Я думаю, що він буде корисним для наших діточок. Дозвольте, скажімо так, офіційно вручити вам вже всі документи на цей автобус. Щасти! Подивишся перша, у той хлопчик, і ти подивитись перший, який той автобус, і всім розкажете, а вони ж тоді теж захочуть. Ну, заходьте. Заходьте. Сідайте на перший приїзд. Цей автобус – це є приклад того, коли люди об'єднуються всі разом довкола вирішення якоїсь проблеми, їм обов'язково це вдається. Тому що, власне, цей автобус – це є заслуга не якоїсь одної людини, а це є заслуга обласної адміністрації, обласної ради, районної ради, районної державної адміністрації, сільської ради. Тобто, коли всі гуртуємося навколо вирішення якоїсь проблеми, ми все можемо вирішити.